це чи не найголовніший російський пропагандист Володимир Соловйов. Бреше нахабно, регулярно і агресивно. Ненавіжу. Одне з улюблених занять – хвалити Росію та погрожувати Заходу. А це його 32-річна дочка від другого шлюбу, актриса Катерина Соловйова. Вона, у свою чергу, виступає проти політики Кремля. Діло в тому, що, во-первых, у Соловйова дітей немало, да? І вони різні по своїй орієнтації, поведінню, але вони не страждають. Так, наприклад, Катерина Соловйова назвала визнання ЛГБТК+ у Росії екстремістською організацією, дурним анекдотом та театром абсурду. Неіснуючі безневинні організації визнаємо екстремістськими, а Хамас влаштовуємо прийоми у Кремлі. Навіть Орвела вже нудило б від перенасичення. Нагадую, що за домашнє насильство у нас все ще просто штрафи. Це не перша є антикремлівська заява. У своїх відео 2022 року Соловйова навіть виступала проти війни, але є один великий нюанс. Дочка пропагандиста не засуджує росіян чи армію, а навпаки, закликає англомовну аудиторію співчувати народу Росії. И либералы, и пропагандисты некоторые в прошлом, да, они ратуют не за Украину, не, они не сильно переживают по поводу того, что гибнут украинские граждане любого возраста, любого пола. Они переживают за какой-то вариант России, и дочка знаменитого пропагандиста, она не есть исключением. Катерина просить не порівнювати росіян із диктатором Путіним і скаржиться на важке життя та ненависть до росіян. Вона проти того, щоб гибли русські, вона проти того, щоб гонялись за ЛГБТ, представителями ЛГБТ-культури, але вона не проти того, щоб вбивали українців. При цьому дівчина живе у Москві, але російські пропагандисти ігнорують цей факт і не пишуть про актрису, хоч і знають, що вона не підтримує свого батька-пропагандиста та кремлівського диктатора. Це може бути одна із технологій, на самом деле, роботи з електоратом, ну, як би з глибинним народом. Зараз об'ясню, чому. У російських спецслужб, як і у совєтських, дуже грамотно построєна робота з цільовими аудиторіями. Ну, це теж робота з определеною цільовою аудиторією, ті, які, як би, і не подобається те, що в країні відбувається, ну, і, як би, сказати об этом громко не виходить. А вот здесь появляется голос, который на самом деле где-то их канализирует, их вот это неудовольствие, возможность высказаться. Вот за меня уже высказались. Крім того, вона продовжує працювати в Москві. Наприклад, у Росії вже рік ставлять спектакль Соловйової під назвою «28 днів». Зараз вона закрила усі свої соцмережі. До того ж, у Соловйова всього 8 дітей від 3 дружин, 4 з них сини, 2 призовного віку, але жоден не знаходиться на передовій.